Замах на кандидата в депутати обласної ради від батьківщини Андрія Бабенка. Біля автозаправки неподалік села Курган Біляївського району здетонував вибуховий пристрій на трасі під час руху автомобіля Андрія Бабенка, який до того ж є директором скандально відомої охоронної фірми «Самсон». Сам Бабенко в результаті вибуху зазнав поранень шиї та голови. Бомба була начинена металевими кульками. Була закладка заложена на трасі. Был человек, здесь в поле нашли там и закладку, что был детонатор, сработал, разорвало всю машину. Кандидат в депутаты Бабенко Андрей Васильевич немножко пострадал. У приватній клініці Бабенка прооперували. Його стан наразі невідомий. Помічник бізнесмена, який також перебував у машині, за попередню інформацію не постраждав. На місці події працює керівництво головного управління національної поліції, слідчо-оперативна група, вибухотехніки та кінологи. Встановлюються обставини подій та особи, які до неї причетні. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за статтею 115 «Замах на умисне вбивство». Це вже не перший замах на Бабенка. У червні 2018 року він також постраждав через вибухівку, закладену в автомобілі, що був припаркований біля його будинку. Тоді підприємець зазнав уламкових уражень ніг. Цікаво, що охоронне агентство Андрія Бабенка «Самсон» надавало послуги криптовалютній фірмі «Криптоленд». Її засновником був не менш скандально відомий Роман Купер, якого низка громадських організацій звинувачувала у створенні фінансової піраміди. У самого ж Бабенка були конфлікти з різноманітними громадськими формуваннями та місцевим криміналом. А два роки тому в офісі фірми «Самсон» відбувались обшуки у справі розстрілів на Майдані. Андрій Бабенко – колишній боєць «Беркуту». Він запевняв, що його підрозділ до Києва не направляли. З удовольствием би построив би свій весь лічний состав.